Унікальність Роztochia полягає в тому, що це, по-перше, є частина головного європейського вододілу. Тут формуються басейни Чорного і Балтійського морів. Оце велике біорізноманіття, яке тут сконцентроване на цій території, власне послужило підставою створення заповідника саме тут, а не десь в Карпатах, або в Полісі, або в якомусь іншому регіоні. Тут є багато річкових долин, а, як правило, в річкових долинах є болота, які були в минулому столітті мельоровані. Переслідувалася політика збільшення земель, придатний для сільського господарства, але не аналізувався достатньо грамотно підхід, наскільки необхідна ця вода для збереження місцевих умов природокористування, життя місцевих людей. Ці болота пересихали, утворювалися щільні шари торфу, які ставали легко займистими. І вони займалися навіть самі по собі. Власне, болота завжди тримали вологу, і навіть якщо був рік посушливий, то та випаровуваність того болота, вона завжди була важлива, тому що тут був інший мікроклімат. І ці підземні пожежі, які утворювалися на торфовищах, є дуже небезпечні для рослинного світу, і для тваринного. Віркові лісові пожежі, вони розповсюджуються дуже великою швидкістю, навіть звірі не встигають тікнути. Roztochia – це ж ті самі різні рослини, різні птахи, які ті водяться. Саме гірше, я кажу, хто трохи знає, от зараз, коли палять, це ж виводок тих самих навіть зайців. Вони ж ще маленькі зараз то все, і вони, коли горять, воно все-таки знищує той виводок тих навіть самих зайців. Ми поставили таке завдання, що маючи на території заповідника великий масив природнього болота, яке постраждало в результаті осушення, виникла ідея його відновити, це болото. І наші гідрологи запропонували низку спорудити гідротехнічних споруд, якими почали підтоплювати це болото. В цих невеликих каналах, які працювали для осушення болота, зараз вони працюють для наповнення болота водою. Сьогодні ви вже бачите ці результати підтоплення болота, що ми маємо вже воду і мусимо мати відповідне взуття, щоб перейти по цьому болоту. А взагалі вдалим відновленням болота вважається тоді, коли рослинний і тваринний світ повертається до того, який був до осушення. І ми бачимо таку невелику першу плотину, яку почали створювати бобри, тому що їм якраз почали підходити умови для проживання. Наступним етапом має відновлюватися рослинність, яка характерна для болота. Будемо спостерігати і працювати далі. Поступово болото буде набирати більшу кількість вологи і поверне свій природній гідрологічний режим.